Бувають випадки, коли треба. Коли такі, наприклад, онкозахворювання різноманітні, такі муки нестерпні, що людина не може витерпіти, значить, їй треба це. Мені здається, що це буде в рамках боротьби з нелегальним обертом наркотичних засобів. Тому що людина може просто прийти і за рецептом лікаря купити це в звичайній аптеці. Негативно. Чому? Тому що вважаю, що це не та проблема, яка зараз має вирішуватися в суспільстві. Тобто є багато проблем, які першочергово. Люди з інвалідністю, допомога військовим і багато іншого. А мені здається, що цього зараз не потрібно. Позитивно. Чому? Тому що лікар розуміє, яка це нагальна проблема для наших пацієнтів, як це їм допоможе. А в яких випадках допомагає це взагалі? Ну, є великий спектр хворіб. Для старших пацієнтів, які мають хворобу Альцгеймера, Паркінсона, для дітей з епілепсією, для військових теж, які мають ПТСР. Дуже великий спектр. Я ставлюся позитивно, враховуючи ситуацію, скільки в нас хворих, які безвихідні, і вони бідні шукають порятунку в світі. Тут нічого немає, це є медичне. Єдине, щоб це було під жорстоким дуже наглядом, щоб не було якихось зловживань. Але дивлячись на закони, на це, то виглядає, що мало би бути добре. Буде багато життів врятовано, не будуть мучитися і просити смерті. Думаю, мабуть, для людей, в яких є рак, є якісь такі болі всередині, які вони не можуть тамувати за допомогою звичайного лікарства, то, можливо, їм може бути корисно це. Але я не беру на себе відповідальності, щоб говорити про це ствердно або зауважливо. Нормально. Чому не? А? Чому? Помагає для лікування людям деяким. Нормальних цих пропорціях.